паркове містечко, ну, яке ми створюємо, це також для студентів і, до речі, і до містян. З 8-ї, наприклад, до там, 5-ї – це студенти і викладачі, там, з 5-ї години там, це будь-яка людина з міста, теж стосується там суботи, в неділю, та взагалі для всіх вільний там вхід. І таким чином студентам, закінчуючи заняття, може піти в бібліотеку попрацювати, може піти в парк, там є і Wi-Fi, посидіти там на лавочці, попрацювати і так далі. Тобто ми хочемо зробити так, щоб студент хотів тут бути, скажімо так, 24/7, там на 365. Оце є дуже важливим. Тому ми весь час поліпшуємо ці умови, тому що студент у нас понад усе. І тому у нас є і локації. І це наш басейн, і спортивний майданчик, майданчик воркаута, і піаніно, ви бачили, яке чудово зроблено. Це дитячий майданчик, це фонтан. Створюємо і далі, далі, далі. Там, і, до речі, курган невеличкий, і там історична така пам'ятка. Це скіфська баба, якій там 4,5 тисячі років і так далі. Ми створюємо, ну, скажімо так, середовище, в якому дуже приємно капіталізуватися студенту і викладачу, і взагалі ми всіх запрошуємо до нас в університет. Планів ще багато. Ми зараз допрацьовуємо нашу бібліотеку, ми створюємо ще один великий зал. Він буде мати велику функціональність, 3 спеціальні зони, які можуть інтегруватися один до одного. Після цього ми ще повинні закінчити також бібліотеку, зробити нову залу в 5-му нашому корпусі. Ну, от, власне кажучи, так, крок за кроком створюємо невідповідні локації, от локацію перед головним корпусом, створили, до речі, меморіальне містечко, зробили пам'ятні знаки тим людям, які створили цей університет, створили ці будівлі. Це Богданов, ректор, який, на жаль, там помер в 75-му році, після цього Євгеній Павлович Поліщук закінчив цю роботу. Ну, взагалі, ну, от, подивитись, змінюємо. Люди повинні розуміти, що весь час ми будемо покращувати умови для наших студентів і викладачів. Це ключовий елемент розвитку університету.